коли в тебе вже мама стає в ряд між подругами, да? Це моя подруга, це подруга моя, і мама моя через кому подруга, це не є добре. Насправді, взагалі, така є думка, що мама подругою не може бути. Тому що мама має залишатися мамою. Сьогодні час підробок, яку маску вдягнути, кого себе вдавати. Це найгірше, що може бути. Ця людина дуже втомлюється, це щитують рідні люди, і це обов'язково викривається. І потім людина вдавала ту людину, вдавала себе того, вдавала того, а насправді ніхто. І коли оглянеться назад, за плечима буде лише пустота. Коли принижують твою дитину, треба завжди дитину захищати, щоб потім бути з ними друзями. І ти відчуваєш, тато за мене, а не проти мене. І просто тато потім скаже, треба з цим розібратись. Батьки – авторитети чи батьки – друзі – тема нашої розмови сьогодні. Разом зі мною настоятель Луцької парафії введення у храм Пресвятої Богородиці, священник Віктор Михайлович. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, Вікторе, вже так сталося, що ви є нашим експертом у цій темі виховання дітей. І на ваш погляд, чи можлива дружба між батьками і дітьми? Якщо так, то в якому форматі це можливо? Напевно, одразу виправлю. Я не є експертом, я є священник, напевно, з досвідом, тому що маю своїх дітей, маю служіння дитяче, власне, і насправді ділюся своїм досвідом і те, що прочитав в книгах, те, що почув в лекціях, на що, знов, проводячи заняття, лекції, як правило, мало що свого даю, користуюся чиїмись думками. На мою думку, авторитетних психологів, педагогів, людей, які мають доступ до виховання. От щодо діток, знову почну, напевно, з того, що дітки – це наш завтрашній день, це наше завтрашнє. І, напевно, от якраз той момент, що посієш, ти пожнеш, чим підливаєш, та й виросте, якраз от дуже важливо такі почути, може, думки якихось мудрих людей, тому що дітки дуже швидко ростуть. Якщо думати, що ой, то ще там довго, ми можемо помічати, тільки що дитятко тільки народилося, вже воно йде в садочок, там вже воно в школі, там вже воно навчається, і ти сам не помітив, дітки повиростали, вже внуки ростуть. І це наше майбутнє, це наш завтрашній день. Тому до цього треба ставитись дуже уважно. Щодо, власне, запитання, чи можуть бути батьки друзями, чи може бути мама другом, так, наскільки, от, власне, це питання, знову, кожного разу може, навіть починаємо з нього. Тому що, на мою думку, від народження до повноліття треба так будувати відносини своїми дітьми, і не лише своїми дітьми, ну, хтось в садочку, вихователь, так мав би будувати відносини, коли дитина потім вже виросте і скаже, о, це моя улюблена вихователька, це та нянечка, яка мені там допомагала щось, і дитина радісно буде згадувати, це дуже цінно. Дуже цінно, коли дитина вчителя свого згадує, оця вчитель, ця вчителька, вона мені дала от дуже цінні думки, певні знання, вони мені, правда, допомагають по життю, особливо такі житейські поради. І от саме тому вчитель може одним іноді словом дуже нашкодити дитині, правда, покалічити, принизити дитину, ось, обрубати крила, як ми кажемо, а може навпаки допомагати. Так само викладач в університеті, от мені цінно, тому що, ну, я скажу так, можливо, більшість моїх студентів, яких я викладав, свого часу, моїх учнів, вони мої друзі. І мені радісно, коли мене десь пізнають, бачать, і радісно, у них дружні відносини. Тому дуже важливо, дуже цінно будувати, так виховувати дитину, так будувати відносини, що до повноліття, приблизно, як я кажу, до 14 і далі років, в тебе є дружні відносини. А от, власне, от питання, коли часом ми можемо чути, коли мама каже, особливо до дочки, ти моя найкраща подруга, давай будемо ніби якось так жити, ніби як от друзі. І часто за тим, ну, тут криються такі певні небезпеки, тому що одночасно мама бути мамою і бути другом в розумінні цього слова повноцінному – це неможливо. Тому що дружба, згідно визначення, знову-таки, психологів, це те, що робиться по горизонталі. Дружба можлива тільки між рівними. Взагалі кажуть, ну, я таку думку чув, і вона мені якби імпонує, що дружба можлива між одностатевими людьми. Тобто чоловік з чоловіком може дружити, жінка з жінкою може дружити. І це приблизно рівні по віку, рівні десь по статусу, ну, можливо, там і не обов'язково, але отак відбувається дружба. І коли мама, тато стає саме на такий рівень,
тут є небезпека, бо дитині, особливо коли вона ще маленька, а часто мамі, яка не має знову таки тата, мама, яка має якусь внутрішню ущербність, їй хочеться мати подругу, десь подруг немає, і доцю, ти моя найкраща подруга, і я буду з тобою ділитися всім там. І часто мама використовує таким чином дитину, вона може зливати свій негатив, може розповідати такі речі, які дитині, власне, не треба чути і знати, правда? І в цьому є небезпека, що дитина має потребу старшого, власне, мами, тата. Слово «мама» таке сакральне, воно якесь таке, це мама. Тому я знаю, одна з 10 заповідей закону Божого – це «шануй батька і матір». І «шануй» – це означає, ну, «стався як до старшого». І оце поняття, ми того разу його якось зачепили, поняття «хамство», так? Коли є зневага батька-матері. І от, власне, коли тебе вже мама стає в ряд між подругами, так? Це моя подруга, це подруга моя, і мама моя через кому подруга, це не є добре. Насправді, взагалі, така є думка, що мама подругою не може бути. Тому що мама має залишатися мамою. Мама просто, коли, як правило, батьки хотіли би, давай будеш моїм другом, давай ж моєю подругою, насправді це означає, скорше всього, за те, що хотілося батькам мати одну таку цінну річ, коли в тебе є довірливі відносини, в тебе є повага, дитина тебе поважає, довіряє, і як другові до тебе приходить, бо до друга приходять з порадами, правда? Саме в друга, справжнього друга, людина готова запитати, а підкажи мені, як би ти то робив? І його думка авторитетна. І от часто є та проблема, коли матір не відчуває цього, батько не відчуває цього, якийсь момент виховував, дитина доросла там до певного віку, як правило, там до старшого шкільного віку десь, і от на питання, що там в тебе було сьогодні в школі, як в тебе справи, все добре. Це означає, відчепись. Ти мені, ну, є, тобто є ті, мама відчуває, що є хтось, кому вона розповідає все, чи він, правда, якісь подруги, а я не є серед тих подруг. І якась якийсь чином, мама мені, можливо, навіть заздрить подругам, тому що дитина з подругами там переписується про якісь інтимні речі, секретні речі, а з мамою про це не говорить. І от є така небезпека саме цього, що немає, що так побудовані відносини, тобто щось було порушено. Як правило, що було порушено? Коли мама поводилась неадекватно. Так? Коли дитинка, маленька дитинка, вона завжди біжить до мами, як до найкращого друга. Мама, тато – це найкращі друзі. І вона завжди біжить з порадами, страхами, з якимось, тато, де я тобі щось покажу, мама, де я тобі щось покажу. І коли мама каже, відчепись, немає часу, хіба ти не бачиш, мама втомлена, хіба ти не розумієш, що мамі важко. І от такі запитання, дитинка прибігла, вона не повинна цього розуміти. Вона просто хоче якраз побудувати відносини, але мама один раз, другий раз, 25-й раз присікає неправильними фразами, неправильними емоціями, неправильною поведінкою. І тоді стається так, що оцих довірливих, таких глибоких поваги немає. І коли немає, мамі хочеться ніби тоді зіграти таку гру. Давай ми з тобою будемо друзями, якось так домовимось, щось таке от скажемо, і ми будемо найкращими друзями. Але знову тут ну, є небезпека. Тому треба так будувати відносини, щоб вони були дружніми. Щоб в кінці кінців вийти на те, що, що твої діти, які насправді є особистостями, вони не є твоєю власністю, дитина не є твоєю річчю. Дитина має особисте життя, вона, що будучи маленькою, повинна мати свій простір, вона має право мати свою думку. Як часто, що коли батьки купують, от мама дівчинці купує там якісь речі, вона не питає думки, а яку би ти хотіла там кофточку, да, платтячко, а яку би ти іграшку вибрав? Тому що мамі здається, що от, те, що мама знає, то найкраще. Більше того, дитина й каже, я хочу це. Та нащо тобі це? Ти що, от мама краще знає. А потім хочеться, і дитина один раз отримала, обсікли її бажання, і вона потім, мама надягає те, що дитина не хоче, щоб на неї вдягали, особливо дівчинка. Ну, там, в школі вже, наприклад, правда? Зачіску, певно, там мама буде вказувати, як робити. Тому от є така небезпека, коли є такі категорії мам, неадекватних мам. Їх, ну, там, відносять в категорію тривожна мама, контролююча мама, депресивна мама, агресивна мама. І от, ну, і вона такою, можливо, себе і не вважає, але вона такою є. По певних запитаннях, певних фразах, коли там від мами звучать слова, та ти що, та навіщо, ні-ні, туди не йдемо. Маленька дитина йде гратися, ні-ні, впадеш, не лізь, туди не йдемо, там інші діти граються. Така тривожна мама, да? І дитина така на поводку, і вона виростає, звичайно, ну, з певними, там, вдягає дві шапочки дитині, там, хлопчик вже в старшому класі, треба колготки підвдіти, щоб не змерз. От, там, перепитує, чи там шарфік замотаний. І всякі такі речі. І от насправді дитина виростає закомплексована, нерозвинена, така парникова. І потім мама бачить, щось воно не те.
і пропозиції, давай будемо друзями. Ну, справа в тім, що говорити можна, що хочеш. Питання, чи справді вийде те, що ти хочеш. І потім іноді стається ще гірше. Може, потім мама думає друзями, особливо в такому вже підлітковому віці, починає, думає, що дружба – це почати говорити на інтимні теми, наприклад. І це взагалі буває дуже небезпечно, тому що, знову, та сама мама може бути не спеціалістом. От, знову, якщо брати таку тему, от якось так зараз вона мені підійшла, так, десь от згадалася, то часто батькам, які не є спеціалістами в цій сфері, тобто не можуть читати реакцію дитини, вони можуть бути першими розбещувачами, почати говорити про щось, десь там начитались, наслухались, надивились. І ця дитина, вона, тобто є таке поняття, як інтимний сором, це ознака духовної, душевної, тілесної здоров'я особистості. І правильний спеціаліст, душпастир, духівник чи психотерапевт, той самий психолог, який може відчувати дитину і правильно якісь певні речі там подавати, інформувати, да, підготувати до людини, до певної сфери життя. Це дуже цінно. Вікторе, якщо ви вже зачепили цю тему, то підкажіть, як правильно батькам розповісти дітям про те, що є статеве життя? Чи взагалі, як ви кажете, можливо, краще відвести до спеціалістів, які більш детально це пояснять? Саме так, коли, от, власне, я про це вже сказав, коли, то іноді здається, в якому ж то віці дітям розказати, тому що моя там дитина має йти на якусь там вечірку, і є така небезпека, щоб там вона звідти не повернулася вагітною, наприклад, то мама думає тепер там, чи тато, сяду, я поговорю зі своєю дитиною. І насправді, якщо є правильні відносини, от вони побудовані в такому, от власне, в цьому такому настрої дружніх відносин, коли дитина, увага, вона тебе чує, вона тобі довіряє і здатна правильно почути, то все буде добре. Але коли є відносини якраз неадекватні, коли дитина соромиться тебе, коли у вас немає того контакту, так? Коли дитина тебе чує, і саме цікаво, що знову, ти не якісь свої думки говориш, які дитина не поважає. Часто мама щось таке говорить, і там, не знаю, посилається, а дитина навпаки ще буде сміятись того. Тобто це ще може навпаки спровокувати те, що дитина попаде в якусь небезпеку. Тому що що ти там, бо дитина знову, вона буде більше довіряти там подругам, друзям чи комусь, ніж ті самі мамі. Тому насправді, на мою думку, найкраще, це коли певні спеціальні теми проголошує спеціаліст. І коли, є можливість, на певні там цикл бесід походити, які, можливо, навіть при храмі читаються. Я вважаю, що на такі інтимні теми взагалі найкраще говорити в атмосфері благочестивій, храмовій. Тому що дуже важливо людині прищепити саме християнську цноту, чистоту внутрішню. Тобто страх втратити таку цілісність внутрішню, яка робить людину людиною. От. Тому що саме це є найцінніше. Одна з ознак, що людина втрачає людську гідність – це коли людина втрачає внутрішню цілісність. І вона починається саме з внутрішнього стану. Вже як наслідок буде тілесна нечистота, там блудні вже вчинки – це вже як наслідок. А є внутрішня, тобто це стан серця. Коли серце людини, як в Божої Матері, да? Серце людини, як, знову, воно не є таким якимсь, є крайності в праву і в ліву сторону. Да? Людина жартує, вона може легко говорити на якісь такі теми, але без розпусти, да? Без того, що розбещує природу людини. От завжди дівчаток, хлопчиків намагалися зберігати суспільство, якого розбещене, діти особливо ростуть, воно не має майбутнього. Суспільство, якому розбещені жінки, воно не має майбутнього. І воно веде до загибелі. Такі є духовні закони життя. От, і тому ми бачимо там, де в певних імперіях, біблійних, наприклад, там Єгипетська імперія, Асирійська імперія, Вавилонська імперія, Мідоперська. От нас по старому звіту йдуть такі періоди церковної історії. І там вже Грецька імперія, Римська імперія. Завжди падінню загибелі передує гординя, передують різні бенкети нечистиві, які перетворюються там, де є пияцтво, гулянки, і вони перетворюються в блудні завжди гульбища, і це веде до загибелі як особистості, так і цілого суспільства. Тому є така от небезпека, власне, коли помаленьку нормою стає розбещеність. Стає, коли, як я вже сказав тільки що, інтимний сором людини, коли людина таки має до цієї теми, має таке відчуття, коли ще червоніють щоки, обличчя, коли людина чує певні сороміцькі речі, це ознака здорової духовно, душевно, тобто психічно, і тілесно людини. І
І велика небезпека, коли людина це стає такою же нормою, коли скверні слова, якісь скверні образи, розпусні речі переходять в якусь норму. Це велика небезпека. Отже, Вікторе, ще хочу такий момент з вами обговорити. Буває так, що дитина вдома зробила якусь шкоду, наприклад, побила там бокал чи, не знаю, татову приставку, наприклад, якою він давно не користувався. І тата немає, мама каже, давай ми про це йому не скажемо. І це буде наша таємниця. Тобто, виходить, мама хороша, а тато, якщо дізнається, то він накричить. Але ми йому не скажемо. До чого це може призвести? І взагалі, чи правильно так робити? Виходить, один з батьків хороший, а інший в нас суворий і поганий. Це ще можна сюди додати. Така неадекватна поведінка мами, неадекватна поведінка. Сюди можна додати ще фраза «ще раз побачу, получиш». Да? І от є таке, дитини або мама стає на твою сторону, або просто навіть так провокує на таку поведінку. І є просто духовний закон. Є така заповідь, такий закон духовний, що немає нічого таємного, що не виявиться. Як правило, воно в кінці кінців виявиться, все обов'язково. Особливо те, що там тато від мами приховав, мама від тата приховала, а ще раді в згоді з дітьми, ще й дитину цього вчить, то в кінці кінців воно проявиться, і потім буде нехороший результат. От, тому завжди треба навпаки сказати, що, по-перше, дитину заспокоїти, що таке буває у всіх. І впасти там той самий бокал, там, чи приставка, чи щось, може і в мами, і в тата. Саме цікаво, коли мама дуже там, чи тато, от в мене таке часто буває, там на дитину, тобто відразу ти себе не можеш проконтролювати, бо ти недосконалий. І там на дитину, ой, там безрукий, там, чи сліпий, чи що ти там не бачиш, тобто щось таке вискочило з тебе. І потім ти себе спіймав. Дуже цінно, коли ти хоч потім себе спіймаєш, зробиш певний висновок, якимсь чином покаєшся перед Богом і з дитиною, яким чином цей урок потім проговориш. Тобто дуже цінно, коли десь потім, під вечір, можливо, чи трошки часу, пам'ятаєш, сьогодні сталася ситуація в нас, в тебе там впало щось, побилося, і я там не те викрикнув, те сказав, це була моя неправильна поведінка. От. І тому, що, як я вже сказав, коли таке навіть тато зробить, то потім Господь робить так, допускає, що в тебе обов'язково теж впаде, і Господь каже, і що тепер? Може, ти безрукий, а може, це в тебе там щось не так. От. А коли таке трапляється, то правильна поведінка сказати так, що не переживай, ми разом татові це повідомимо. Ми підберемо правильний момент, і, як правило, як робить, наприклад, моя дружина, ти нас будеш сильно сварити. Такий, ніби з таким смайликом. І такий, тато, що сталося? А ми тут, знову, можна тоді взяти дитину ніби трошки під свій захист. Ми тут зробили, там, назвати ім'я дитини, там, невеличку шкоду, або там велику шкоду, але ти нас не будеш сильно сварити. Получається так, що це вже не буде зненацька повідомлення. Да? І, знову, якщо там є там потреба, можна зразу повідомити. І вже тато, поки додому прийде, якщо він десь там, він буде вже розуміти, вже там щось перетравилося, і насправді вже прийде з правильно підготовленим. Або коли, можливо, там, правда, щось таке там, дуже вже цінне, то тоді дружина має сама тата попередити, чоловіка свого, да? Що тут, слухай, сьогодні сталася така біда, ти хоч там не вздумай сварити сильно, і тато потім, отак правильно поводитись. А коли щось там приховаємо, не скажемо, це означає, що ця дитина буде далі щось ховати. Це як я от сказав фразу, я колись там своїй дитині сказав, ще раз побачу, получиш. Там він щось взяв, там телефони без дозволу. І дитина була маленька ще, він заліз під одіяло, ноги зверху. І так, щоб він зрозумів, що треба робити так, щоб тато не побачив. Він розуміє, є проблема, проблема того, що тато бачить, треба зробити, щоб він більше не бачив цього. І надалі ти провокуєш саме гріховну поведінку. Тому правильно зробити, навпаки. Взагалі треба, коли навіть про тебе щось, такий є знову духовний закон, коли про тебе щось там починають говорити, так святі люди поводяться, там десь підозрюють тебе в чомусь, то святі люди, вони ніколи не ховаються, вони кажуть, я тобі ще більше розкажу, ти навіть не знаєш про мене всього. Насправді ти знаєш, і людина, і тоді, коли ти виводиш на світло, проблема зникає. А коли ти навпаки якусь проблему хочеш приховати, там лукава сила починає ще гірше працювати. І тоді так спрацює, тоді таке може роздутися, що тільки буде велика проблема. Тому краще так. До речі, якщо мама в пориві гніву накричала на дитину, а потім вона зрозуміла це, усвідомила і просить пробачення, чи не зруйнує вона таким чином якийсь авторитет в очах своєї дитини, тому що вона спочатку сказала одне, потім зовсім інше? Ще підсилила. Звичайно, що зруйнує. Саме так і робиться завжди. Тобто спочатку мама, не контролюючи себе, будучи неуважною, виплескує гнів, тобто робить певний злочин, потім совість каже, ти зробила погано, і відразу ж, якщо людина, таке поняття, слабкодуха, м'якосердечна,
в розумінні негативному цього слова. Таке, бо є поняття, коли людина уважна, людина сильна Богом, сильна духом, смиренно-мудра людина. А людина слабкодуха, вона буде бігти одразу, ой, доцю, я така дурна, я так неправильно зробила, починає себе принижувати, там просити пробачення, що там, не дай Бог, на коліна ставати, принижувати себе. Значить, ця дитина вже ніколи авторитету в очах мами не буде мати. Ця мама в очах дитини. Тобто далі ця дитина буде дивитись, ой, ніколи старший не повинен себе принижувати перед меншим по тій півній ієрархії, яку Господь встановляє. Старший перед меншим повинен вміти правильно просити вибачення. Так, треба просити вибачення, але це робиться правильно. Це задовується з певною достойністю. Тобто треба вміти зрозуміти свою проблему, треба її попросити у Бога вибачення, покаятись перед старшим, перед духівником, перед чоловіком можна виговорити, що це дружина. А тоді може навіть і разом, як я от кажу, власне, витримати певну паузу, ніколи не робити це в стані ефекту, бігти бігом, бо мені зараз так больно. Це, ну, знову та сама ознака, ну, неадекватної людини, недосконалої людини, людина, яка не, ну, не є зрілою. І тому такій людині взагалі виховувати дітей, ну, дуже небезпечно. Краще, щоб вона не виховувала, дитина сама краще виросте. От. І тоді вже там вибрати певний момент, підійти до дитини, заспокоїтись і, власне, проговорити ситуацію. Пам'ятаєш, що мені так трапилось, що я отам, можливо, я, можливо, трохи засильно, як ти себе відчувала в цій ситуації, запитати в дитини. І так, що справді, о Боже, бачиш, а я насправді мала на увазі отето. Я хотіла, мені не все одно, бо я тебе люблю. І мені страшно стало, можливо, там, чи просто якось от я так зреагувала. Це була моя неправильна поведінка. Ти зможеш мені вибачити цю поведінку, але надалі тебе люблю. І насправді тобі прийдеться там робити правильні речі. Як я зайшла додому, а там не помитий посуд, там, там розкидані іграшки. І я там, ну, спилила, там якісь не ті там емоції вилила. Але насправді я б хотіла би, щоб надалі, якщо в тебе є певні обов'язки, там поскладати свої речі, там попрасувати свій одяг, тобто якісь є обов'язки в людини, я б хотіла, щоб вони були виконані, тому що у нас з тобою надалі були задумані справи певні. А я вже от там розстроїлася цим. І вже те, що ми там могли десь піти прогулятися, сходити там, не знаю, в театр, ще кудись, вже в мене зовсім настрій збився. Тому надалі я б хотів, щоб чи хотіла, щоб саме так було. І дуже цінно, коли знов виявилась проблема, не бігти бігом до дитинечку десь. А добре, коли вдома є певна книга, відкрити той розділ, почитати, як мудро тобі рекомендують. Або сьогодні маємо інтернет. Сьогодні відкривай там певний YouTube, є певні поради, відкрий там, не знаю, Дмитра Карпачова, задай в пошук, як реагувати на таку ситуацію, і тобі задасться багато-багато результатів. Тому що там, як, там терабайти інформації маленькими роликами завантажені на відповіді на різні питання. Тому послухай ту людину, послухай ту людину, послухай ту людину, можливо, щось собі знайдеш. Сьогодні насправді дуже багато хороших професійних психологів, педагогів пропонують свої послуги. Вони, як правило, в доступі є в безкоштовному. От, дуже цінно, коли ти сам час від часу переслуховуєш такі речі і вже знаєш, де можна себе пошукати. Ну, я завжди кажу, коли в тобі Господь дарував тебе своєю милістю мати діток, то тобі доведеться пізнавати особливості виховання такого-то віку діток, такого-то віку діток, такого-то віку діток. І треба завжди щитувати, в якого віку моя дитина, чи вона дошкільного віку, і як до неї треба ставитись, які в неї є потреби, які мої обов'язки щодо такої дитини. Якщо дитина шкільного віку, знову, є перехідний то вік, треба поміняти підхід, які обов'язки, які підходи до дитини такого-то віку. І дитина вже старшого шкільного віку і далі. Тобто, як важливо ці саме дружні відносини, як мудро будувати. Коли дитина не перетворюється на якогось хама, не мама сама провокує зневажливу поведінку певними темами, розмовами. А, власне, мама залишається мамою. Тато залишається татом. І нема потреби комусь задавати питання, то ти зараз так з татом розмовляв? Це ти до мами ставишся? І мамі хотілося б так запитати це питання. Але насправді вона розуміє, що зараз дитинечка там пирхне, хлопне дверима, піде кудись, бо вона це вже робила. Насправді вона знову копіює свою, скорше всього, маму. Мама так робила перед татом, тато так робив щодо мами. І дітки, вони насправді виростають в атмосфері, в якій вони ростуть. Тому найцінніше – це коли є певний приклад. Це коли мама знов вміє витримати паузу, коли тато неправильно повівся, і потім десь щось правильно, правильна поведінка, навіть неправильні слова, а правильна поведінка, ну і правильні слова відповідні, мудрі слова, вони найкращі вчителі. Так само і тато щодо дружини. Коли діти ж завжди бачать, правда? Атмосферу вдома відчувають, вони в ній ростуть. Ми думаємо, а воно що маленьке, дурненьке, нічого не розуміє. Дітки все розуміють. І от коли дитина бачить, як тато мудрою поведінкою, а мудра – це основана на знаннях.
Ця розумність, вона ж не народжується, людина набуває. І розумні кроки робити не так легко. Набагато легше просто робити дурниці. Тому що вони в нас закладені в нашій природі, падшого Адама, якому спадкували. От. А щоб робити мудрі речі, тут треба, ну, сила Божа. Тому людина, яка, наприклад, має звичку молитися, саме тоді їй дається впродовж дня такі риси християнського благочестя, якості, да, душі. Людина буде стримана, врівноважена, терпелива. Тобто, коли тебе провокують, людина має силу Божої благодаті, Божої милості обміркувати, що відбувається, і потім сильно, помірковано відповісти. От дуже недобре, коли вдома є крик, неважливо в яку сторону, до дітей, до чоловіка, до дружини, тому що крик ніколи не сприймається, це ознака, ну, неадекватної поведінки. Дуже недобре, коли є багато багатослів'я, різного осмикування, коли там на певні речі, тобто, коли щось говориться, не повернувши уваги, от така є небезпека, правда? Як цінно, коли щось відбулось, людина тихенько помітила це, і там десь дитина хлопнула дверима, пішла, і там на півгодини, на годину, на півдня, можливо, до школи, потім вертається назад. Тато нічого якби не забув і мама, тобто вони уважні до всього, що відбувається. І, власне, потім дитина прийшла, як там справи в школі, що тебе було, все добре, мама. Будеш снідати, будеш обідати, так. Сідає дитина, обідає, тепер ти можеш мені приділити 2 хвилинки? Ну, так. Ти вже зараз готовий мене почути, так. Ти знаєш, сьогодні, коли ти йшов в школу, ти пам'ятаєш, як це було? А ні, що там було? Ну, ти отак сказав, ти отак то зробив. І мені було дуже неприємно. Давай ми, я б хотів би, щоб ми ці речі вияснили. Тому що далі це може бути небезпекою, що наші відносини будуть неправильно будуватись. І от коли є такі можливості, а мама знову до того часу, поки на цю тему говорити, щось послухала, чимось надихнулась, і буде говорити вже з позиції знань, то це буде дуже цінний урок. І тоді знов-таки дитина почує, насправді я тебе люблю, ти для мене дуже цінний, ти в мене найкращий, інші якісь там речі говоряться, але оця поведінка, не ти, а ця твоя поведінка, вона була недостойна мого сина там, чи моєї доньки. Да? І якби мені б хотілося, щоб якось було по-іншому, тому що ну, до кого, ну, на що це було подібне? І людина, і дитина сама це тоді розуміє. І от як цінно, коли воно не якийсь докір, не просто якась фраза кинута, якась емоція. Мама образилася там десь і собі хлопнула, пішла, і 3 дні не розмовляють. А власне, от як мудрої людини. І в цьому є велика, це не дешева річ. Тобто, взагалі, набувати знання дуже непросто. Але коли людина, як я знову кажу, вона має час для молитви, має час для богослужіння, то тоді Господь їй дає таку свою милість, свою благодать, саме так хотіти поводитись. І це найцінніше. Тому, от, власне, до цього ну, спонукає людину духовна зрілість. До цього спонукає людину це адекватні батьки. І це дуже цінно. І саме цікаво, що тоді такі батьки, вони будуть цінними і для інших людей, і їхня порада, і їм самим це буде подобатись, і тим, хто біля них знаходиться. Отче Вікторе, якщо коротко можна, як бути для своїх дітей авторитетом, або, як ви сказали, просто адекватними батьками? Ну, бути тим, ким тебе призначив Бог. Тут коротко не скажеш, бо це ціль життя людини. Якщо тато має покликання бути священником, бути лікарем, бути вчителем, бути будівельником, мати свій бізнес, мама має своє покликання, і ця людина розкриває свої таланти, вона стає успішною в своїй сфері, вона, її поважають люди. Не якимись словами. Що таке сказати дитині, щоб я мала авторитет, підвисила авторитет? Це твоє життя. Коли людина активно займається своїм життям і має час, якісний час на дитину, дитина має своє життя, мама має своє життя. Вони живуть, але в них є моменти, де вони пересікаються впродовж доби, впродовж тижня, впродовж місяця. Є час на відпочинок, є час. І дитина, бачачи свою маму, як вона успішна, щаслива, мама, яку люблять, яку поважають, це найкращий авторитет. І якби людина щось там не начиталась, не наслухалась і хоче маніпулювати, є поняття імітувати когось, а є поняття йти чиїмись кроками і ставати кимось. У цьому світі кожна людина, вона покликана ставати немало, небагато образом подобою Божою. Людина має наслідувати святих людей. І чим більше ти не імітуєш святого, а вподобляєшся йому, тим більше будеш авторитетом для своїх дітей. Тоді дитинка буде хотіти бути як мама. Вона буде бігти дома питати поради. А мама ніколи не ляпне щонебудь, а вона знайде час і на будь-яке запитання не скаже, ой, там, якимись дурницями там розстроїлась. Дитини ніколи немає дурниць.
І коли, на мою думку, там дитини зламалась машинка, щось там в ляльки відпало, щось там не вдається зробити, дитина, тато підходить чи мама підходить, дивися, а якщо це отак попробувати зробити, дитина дивиться, ух ти, моя мама, вона і ніби не замість мене зробила, ніколи нічого замість дитини не роби, а ніби допомогла мені. І тепер, мама, дивись, в мене вийшло. Хто мені допоміг? Мама, яка тепер набрала знов балів. Є така дуже велика цінність, до речі, де люди якісь думають, часто думають, що наприклад, багата людина, яка має багато грошей. Це недалеко, не завжди це так. Далеко не завжди це так. Велика є цінність, коли людина має великий банк довіри, поваги інших людей. От коли в тебе є багато людей, які тебе оточують, в них є великий банк, в тебе є великий банк довіри, поваги, оця людина буде авторитетна в тих людей. Коли дитина бачить, що до моєї мами телефонує, чи до тата, авторитетна людина в його очах і питає в тата поради, що мій тато ремонтує автомобілі, але до мого тата приїжджає той начальник, той священник, сам владика, і питає, і від нього залежний, а мій тато вміє зробити все, він майстер своєї справи, то такий тато буде авторитетом і в дружини, і в дитини, правда? Якщо мій тато лікар, якийсь там стоматолог, там терапевт, неважливо, який саме, і до мого тата приїжджають люди, які для мене авторитетні, це зразу робить авторитет в очах дитини. Коли мій тато священник, і до нього за порадами приходить багато людей, коли в нього наповнений храм, коли до нього прибігає багато діток, а я сам між ними дивлюся, і дітки тата обнімають, цілують, і там біжать до нього, то це буде авторитетом для дитини. Очевидно, правда? А коли тато такий, або мама, як правило, мама, така депресивна мама, вічно втомлена, вічно невиспана, весь час з претензіями, йди чимось займись. Боже, як ти мене втомила, як я від тебе вже замучилась. І ніби вдає когось, і хоче там якимись лайками в Фейсбуці там набрати балів, а потім до дитини постійно таке ставлення, і вважає себе вважає авторитетною, себе там виставляє десь, не знати ким, а насправді дитина дивиться і бачить фальшивку. Мама може зробити там дорогу зачіску, правда? Якось там навдягати на себе якийсь прикрас, подумати, що вона богиня, а насправді потім робити показуху певну, виставляючи себе десь, а потім приходить додому і ридає, тому що всередині пустота, яблуко гниле всередині, а зовні картинка є. Це називається ознака гордині. Гординя – це коли всередині зігнило, каже Іван Лісвичник, такий святий преподобний. І дитина це буде обов'язково бачити. І така мама хотіла би, вона тоді бачить, що дитина йде за порадою до хрещеної. Вона йде до сусіда чи до когось, а в мене не питає. В дяді, там, в рідного брата, в рідної сестри питає поради. І мама буде, що тоді брати ревнощі, заздрощі, і буде вимагати авторитету. І потім, що ж мені таке що мені таке вдягнути? Як мені так щось сказати, щоб мати авторитет? Чи авторитет, який подарунок купити дитині? Особливо, коли так. Хоче мама купити там дорогими подарунками, я ж тобі подарувала айфон. Це ще гірше. Це ще більше підсилює оцю внутрішню гнилість. Тому дуже цінно, коли людина зрозуміла головне завдання на планеті Земля. Це хто я? Зрозуміти таланти від Бога, не переплутати, що ти користуєшся милостями Божими. Це Господь тобі дарував, і ти йому, коли віддаєш належну славу, а це означає, служиш Богові і ближнім. Тими талантами людина просто, вона вміє класні речі робити. Вона каже, та я от попробую сьогодні, давай про це поговоримо. І подає дуже цінно, дітки саме це відчувають. Тому що вони відчувають саме цей настрой. І оце є авторитетом. А інше, всяке те, що імітації, сьогодні час підробок, яку маску вдягнути, кого себе вдавати. Це найгірше, що може бути. Ця людина дуже втомлюється, це щитують рідні люди, і це обов'язково викривається. І потім людина вдавала ту людину, вдавала себе того, вдавала того, а насправді ніхто. І коли оглянеться назад, за плечима буде лише пустота. Все буде мимо Бога, мимо цілі. Це називається гріх. І там, де є гріх, там обов'язково є небезпека погибелі. І просто одного дня Господь прийде, і він саме буде оцінювати, буде випробовуватись ділами. От людина там ніби така мужня себе вдає. Починається війна, наприклад, небезпека. І саме буде тоді видно дружині, самому собі, діткам, хто ти є насправді. І от є людина якраз перевіряється. Я думаю, що я вже людина молитви, я людина віри, я воїн, я там нічого не боюсь. Все перевіриться. І от, як казали мої друзі-капелани, каже, коли голосно стріляне перший раз, і як будеш бігти штани перше сушити, отам і перевіриться твоя сміливість, правда? І навпаки, от вчора спілкувався з людьми, які готуються зараз до вінчення, і вони воїн, і солдат прийшов зараз з фронту, і каже, отче, я в церкву не ходив,
і якби і не молився. Ну, коли в окопі попав під обстріл, ви знаєте, я навчився молитись. Тепер я кажу, у мене такий хрестик отут є, він тепер зі мною. От оце і є. От таким саме чином якраз перевіряється, хто ти є. Дуже цінно вчасно це зрозуміти. Зрозуміти, що в мене є багато, взагалі, в мене нічого нема цінного. Це дуже цінно це зрозуміти і почати, ну, знов, зі сповіді, з покаяння, з переосмислення і почати помаленько ставати собою. Знімати маски і ставати собою справжнім. І оце буде помаленьку авторитет повертатися. Авторитет – дуже недешева річ. Він за 3 хвилинки не здобувається. Правда? Втратити можна одним неправильним словом, неправильним якимсь чинком. І чоловік перед дружиною, і навпаки, і перед дітками. Іноді щось здобувається великими зусиллями, а потім є на лісниці такі слизькі сходинки, і можна зразу впасти в самий низ. Тому тут дуже треба обережно. І, звичайно, захистом справжній авторитет – це людина, яка живе, зрозуміла, хто вона, хто мій творець, хто мій Бог, і живе в відносинах зі святістю, з Богом. Оце найцінніша річ, бо тоді людина буде розуміти, хто вона, розуміти своє покликання в цьому світі, зайняти своє місце в цьому просторі і, відповідно, самі бути щасливою, бути собою, і ті, хто біля тебе, будуть тебе, звичайно, поважати. От в цьому. Отче Вікторе, ще в нас є трошки часу, хочу поговорити про дитячу дружбу. Коли дитина підростає, в батьків постає питання віддавати її в дитячий садок, щоб вона там спілкувалася з іншими дітьми, соціалізувалася, або ж вдома ростити, тому що в дитсадку багато небезпек. Є така думка. На ваш погляд, як буде дитині краще? Чи отримає дитина вдома ту ж соціалізацію, ті ж взаємини, коли вона буде там своїми батьками, дідусями, бабусями? Саме цікаве ваше питання, так як нам пропонують, або дім, або садок. Насправді є ще інші варіанти. Найдитячий садок дуже різний буває. Є садочок, там, де дуже багато дітей, дуже багато неадекватностей. І треба знати, який вихователь, бажано знати цього вихователя, дивитися, які там діти, скільки там тих дітей. Тому що навіть в одному садочку різні групи. В одній групі буде одне виховання, одна соціалізація, а в паралельній групі буде зовсім інша. Там буде крики, плачі, сльози. І дитина буде тільки набувати якихось комплексів цінностей і болячок. І потім дитина, чогось дитина часто хворіє, вона не хоче туди йти. А є такі, навіть така сама група, навіть не то, що садочок, де дитинка біжить, і коли мама забирає, не хоче йти назад. Як я казав, що є такий період, це от там до 5 років, коли дитина дуже потребує маминої любові, маминої уваги. Тому мама повинна, дитина, яка буде недолюблена мамою, бо ніхто так, як мама, не здатний полюбити. Ніяка вихователька, ніякий тренер не замінить маму. Але коли мама дарує свою любов, але ще додатково може ходити на певні гуртки, на певні в приватні якісь садочки чи школи. Причому сьогодні дитячі всякі, ну, всякі розвиваючі клуби, місця, їх є дуже багато. З діток можна просто своїми там друзями збиратися десь разом. Хочеш там в певні дні ходити в певні, ну, знов-таки, в певні місця розваг, в певні місця, де там вивчають якісь речі, але в певному віці, от дошкільному віці, це має бути в формі гри. Дитина має хотіти цього. Знову питання стоїть, мама дитина мамі заважає щось там робити, будувати світле майбутнє якесь, так? І дитину віддають в дитячу тюрму, де дитина, ну, просто мучиться. І мама мала би це бачити. Дитина про це буде говорити. Вона буде говорити плачем, нехотінням ранку. От мама не хоче чути дитину, і вона просто вкидає. І дитина, правда, вона там якось соціалізується, тільки питання як. І потім хто з неї виросте, і потім буде що далі. От. Тому насправді, звичайно, дитинка повинна бути не лише вдома, в тепличних умовах, вона повинна соціалізуватися, але саме мудрі батьки повинні вибирати оточення і бувати саме там, де адекватні діти, вихователі і педагоги. Тому сьогодні є дитячі, приватні садочки. От мої друзі, які при нашому храмі мають дитячі заклади, територія розвитку, школи Сорубан, дитячий садочок приватний, де атмосфера християнська, де дітки навчилися молитися, де відповідне ставлення. І я вважаю, що саме туди треба, щоб дитинка приходила. Так, правда, є певні речі, де щось коштує більше, ніж там ніби в державному, але це, ну, плата за завтрашній день. Це вклад в дитину, хто виросте з твоєї дитини. І що буде через 20 років? Чи ти будеш плакати і казати, Боже, що ж то таке сталося? Твою дитину вчили, ну, злочинці маленькі або великі, які там вдома не знати, що робиться, і твою дитину вчили матюків,
буквально вже в садочку. І це сьогодні не є секретом, коли саме діти це приносять. Тому що це вдома звучить, і вихователь нічого не зробить, тому що в неї великого навіть вибору немає. Вихователю привели таких дітей, і вона навіть не може сказати, все, тобі привели групу і виховуй. А то ж ще приватний садочок має право відбирати. Вони кажуть, ваша дитина не зможе бути з нашими дітьми, бо в нас є певні правила, в нас є певні принципи. І це дуже цінно. Тому оці питання дуже важливі. Тому батьки повинні вибирати. Не є тільки такий варіант і такий. Є великий спектр вибору. І дуже цінно правильно вибирати. І я вважаю, що коли дитинка, в мене є друзі, які дуже успішні і багато чого досягли, і сьогодні далі мають хорошу самооцінку, які в дитячий садочок не ходили, каже, так сталося, що мене бабуся виховувала, мама виховувала, я росла собі вдома, я не ходила в садочок. Дитина пішла в маленьку школу, там на тиждень, на два, тому що і нема сенсу довше ходити, хіба просто, аби там дитина проводила час, займаючись з іншими дітками, туди можна ходити. Але для того, щоб навчили якісь палочки малювати, там якісь рисочки, саме цікаво, поки він приходив в школу, в будь-яку, чи це гімназія, чи це ліцей, чи це звичайна школа, вчителька почне знову вчитися спочатку. Тому є такий момент, коли дитину там вчили підготовчу школу, дитина вивчила вже там чуть ли не тригонометрію, правда? А потім приходить і вчимо знову один, два, і виходить так, що всіх знову зрівнюють. На жаль, в нас немає таких моментів, де дитину там тестують, дитина має такий теж підготовчий рівень, наче вона сюди. В цього поки такий рівень, вона сюди. От уявляєте, людина вчить іноземну мову, і вона вже володіє там якимсь певним рівнем знань, а тебе закидають в підготовчий. І це ж буде ненормально. Тому питання, сьогодні людина попадає в середню школу на 12 років навчання, що ж там її будуть вчити, правда? І знову перший клас буде вчити все те, що треба. І потім собі, як будеш бачити, ти на чомусь відстає, наймеш репетитора, якщо тобі буде це цінно і правда адекватно. От там, де треба, саме це підтягнути. А якщо дитині взагалі це не є її там хистом, не є її внутрішнім таким смаком вам вивчати певні науки, то й не треба їх сильно вивчати. Їх треба вивчати тільки так, аби там не бути нижче двійки, наприклад. Тобто людина має такий середній рівень, цього достатньо. Вона не буде хіміком чи математиком. Може, ця дитина вже з малку має хист до такого-то, до гуманітарних наук, а то й навпаки до точних наук, а то й до математики. І от людина, для того є батьки, аби ці речі визначали. До речі, про навчання ще. Дуже часто запитують, чи мають батьки допомагати дитині виконувати домашні завдання? Допомагати обов'язково, але робити замість них ніколи. Є момент, коли дитина приходить, мама, от оця задача, я щось їй не розумію. Мама сідає, якщо вміє, часто мама цього не може зробити. І замість дитини робить задачу. Дитина, ой, мама, дякую, пішов, переписує, а мама ще стоїть. Дивись, що пишеш, одиничко так пиши, а двійочко так пиши. Вириває сторінку і ще замість дитини дописує. Чи щось там малювання, мама малює замість дитини. І є, коли приходить до мами чи до тата, і часом з мамою вже вдвох приходять, оця задача, ми не знаємо, як зробити. І тато каже дитині, ану читай завдання. Ну що ти його мучиш? Мама може вже йти, читай завдання. Дитина починає плакати, бо він був налаштований на легкий результат. Задача для того дається, щоб щось навчитися, правда? Читай завдання, дитина читає і бачить, щось неуважно акценти не розміщає. Да? Ану ще раз читай. І так, стоп, що ти тільки прочитав? Ага, а тут? Що тут хіба щось не зрозуміло? І так тихенько натякнув. Тобто тато знає, але замість дитини не робить. Ану тепер піди, я тобі зараз прийду ще раз, допоможу. Дитина пішла, може плакати перший раз, а може другий раз вже не так плакати. Але головне потім говорить, тато, я зробив. Не замість мене зробили, а я зробив. Тому на початках треба допомагати, я вважаю. На початках. Потім дитина має почати вчитися, це його завдання. І просто час від часу батьки повинні перевіряти, чи там все нормально. Тому для того сьогодні насправді вчителі тобі все повідомлять. Коли дитині щось стається не так, повірте, вчитель зразу все повідомить. Велика біда, коли є контролююча мама разом з контролюючим вчителем. Коли ту дитину бідно затуркують, коли спеціальний там щоденник під лупою там вичищають. І особливо велика біда, коли вчитель до мами часом присутності дитини. Ваш там щось там син, там не знати що. Завжди адекватний тато, мама має стати на сторону дитини. І захистити свою дитину перед неадекватною школою, бо вона часто саме така. І дати зрозуміти, що ми тут розберемося. От, коли принижують твою дитину, треба завжди дитину захищати, щоб потім бути з ними друзями. І ти відчуваєш, тато за мене, а не проти мене. І просто тато потім скаже, треба з цим розібратись.
Давай ми зрозуміємо. Є знову, тато визначив, що це дитині має бути не вище середнього рівня. Тому що дитина не може бути спеціалістом, відмінником зі всіх предметів. Це, ну, неадекватність. Означає, дитина потім буде мати купу проблем. Коли людина працює на оцінки, це велика проблема. Тому що ці оцінки ніхто ніколи не перевіряє, ніхто ніколи не дивиться. Тільки треба, аби потішити якусь свою, там, не знаю, гординю. Вчителька, мама, ну і дитина, відповідно. Ти в мене молодчинка, в тебе одні там дванадцятки. Так не буває. І навпаки, мудра людина, вона буде розвивати певні якості, риси. Коли дитина чимось цікавиться поглиблено, саме це буде розвивати. Потім дитина виросте успішним бізнесменом чи успішним в своїй сфері і буде сміятися з нещасної вчительки, яка вимагала не знати що. Тому тут от так. Тому робити замість дитини нічого не треба. Правило, ніколи нічого не роби замість дитини. Помилятися – це нормально. Перший раз людина що робить, не треба шнурки з дитини зав'язувати. Бо тому що коли ти зав'язував перший раз, ти теж неправильно зав'язав. Допомогти потрібно. Вибрати треба час не тоді, коли вже спішимо і там на дитинство, давай зав'язуй, що ти в тебе, руки не такі, ой, каліко, давай я зав'яжу. Оцього ніколи робити не можна. Тобто ти свою дитину в такі моменти якраз заганяєш комплекси. Ти в мене неадекват, давай мама бігом зробить. Бачиш, яка мама молодець. Треба, давай я тобі зараз допоможу, але ми прийдемо з вулиці, вернемося туди, де ми йдемо, і ти попробуєш. Насправді це дуже все просто. Дитині показав, дитина, ух ти, потім похвалити, бачиш, тебе все вдалося. На другий раз дивишся дитини ще краще, а на 25-й раз не стоїть питання, хто зав'язує шнурки. А так може бути, що буде зав'язувати шнурки аж до 10-го класу, правда? І це не тільки шнурки, будь-які речі. Тому дитині потрібно помилятися, нормально отримувати погані оцінки в певний якийсь момент. Просто дійсно треба розібрати, чому ця оцінка погана, і виправити. Тому оцінки для того школа є, щоб помилятися, отримувати правильні речі. Ми всі помиляємось. Не помиляються тільки хто? Господь Бог, напевно, правда? Ці люди помиляються, помилятися – це нормально. Просто коли тебе, це вже починається лінивство, це стає нормою, це вже проблема, треба розбирати цю проблему. От і все. Отче Вікторе, ще є таке питання. От буває, дитина не впевнена в собі. Вона йде вже перший клас, другий, третій, вже вона в сьомому класі. І через свою, можливо, невпевненість, можливо, проблеми в родині, вона не має друзів в школі. Підкажіть, як батькам тут допомогти дитині? І чи є це так проблемно, що дитина от сама серед цього всього оточення? Це величезна проблема, яка сьогодні дуже, до речі, актуальна. Тому що сьогодні ми маємо гаджети. Дитина занурюється в світ гаджетів, їй ніхто не потрібний. Їй мама заважає, тато заважає. І друзі є тільки цінні, які там десь в грі. От. І потім людина може заграватися в цьому світі, і по якийсь момент цей світ тебе спустошує. Ми колись про це говорили, передачу записували. Людина чуває внутрішнє спустошення, бо щастя людини, призначення – це коли в тебе є емпатичні відносини, коли в тебе є друзі, з якими ти спілкуєшся, з якими ти граєш в футбол, гуляєш на вулиці, якісь обійми є, поцілунки, жарти. Людина має таку потребу, це потреба людської душі. І коли ці потреби не задовольняються, людина стає хворіючою і навіть може загинути. Це навіть буде причиною, потім може бути самогубство будь-яких величезних проблем. Тому коли це вже стається в сьомому класі, наприклад, і вже батьки це считали, це правда, причиною є правильно неправильне виховання. Запам'ятайте, відсотків 90 проблем, які є в дітей, вони переходять з хворої голови мами або тата. Як правило, мами, тому що мама ближче до дітей. І треба цю голову лікувати. І тому, якщо в голові щось не так, вона не зможе допомогти. Тому що мамі здається, вона спочатку сама це провокує своєю тривожністю, як сьогодні казав, тривожна мама, контролююча мама. Ні-ні, з тими не дружи, так не роби. І коли дитина на поводку, коли мама за ручку дитину водить там чуть не в школу, зустрічає зі школи, різні, бо не дай Бог, а якщо раптом щось. От. І в цьому є проблеми, тому тут обов'язково треба звертатися до спеціаліста, хорошого спеціаліста. Треба знайти хорошого психолога, хорошого духівника, душпастиря. Ну, знов, є спеціально навчені люди, які мають допомогти спочатку розібратися з ситуацією вдома, яка відбувається. Скоріше всього, і в мами немає друзів. Скоріше всього, там тата немає, або він, можливо, пиячить. І тут велика небезпека, особливо там, як я сказав, контролюючої мами, коли там щоденник перевіряють, коли віршика вчать з вечора, коли рано вставає, дитина очі відкрила і починає говорити віршик, там рве і стогне Дніпр, і зразу там, і не дай Бог, збилася, та ти що, дурень якийсь в мене, а ну ще раз, дитина ще очі не відкрила, ще не поснідав, в нього зразу перевірки.
Вони там, не дай Бог, в зошиті буде щось перекреслене, не дай Бог щось. І така дитина, велика небезпека, така дитина стає потім наркоманом, алкоголіком, причому в ранньому віці. Чому? Дитина хоче втікти з такої реальності. Тобто вона відкриває очі вдома, все те, що є, вона це страшить, тому що там якась чорнота, дитина навушники вдягнула в комп'ютер, там хоч якісь кольори є, так звані, нібито, але воно спустошує, тому що це світ ілюзії, це світ гри, а є потреби саме в житті. І потім ти розумієш, що, друзі, ти, ну, тоді тебе такі дітки, ну, такими стоять такими зачуханими, якимись такими, ну, цікавими на вигляд, і з ними, правда, не хочеться дружити. Тому тобто що дитинка... уявні друзі там в комп'ютері не дорівнює друзів реальному? Очевидно, що ні, однозначно, що ні. Справжні друзі, це, ну, будувати дружбу не так просто, причому, щоб хоч, вона ж не буде вдавана, правда? Треба, щоб хотілося знімати справу. А дитина, яка живе в такому світі, вона не цікава. Чому? Їй нічого не хочеться. Давай побігаємо. Ай, ну не хочу. А ти? А не хочу. А мені все не... Людина сама нічого не хоче. Тобто це стан, який дуже непростий. І щоб він почати щось хотіти, зацікавитись чимось, треба відірвати від того життя. Тобто треба щось перевести думку. Бо це є гріховне життя, це велика небезпека. Тому треба, щоб в дитини було щось таке, де вона з людьми спілкується. Всякі гуртки. Ну, дитина, тій подобається спортивне щось. Тому там спортзал, басейн, якісь, не знаю, там на машинках, там картинги якісь, можливо. В того та дитинка більше там до танців має схильність, та дитина має до малювання. Той, і кожному піднайти щось своє. І це треба шукати значно раніше. Це вже не в сьомому класі. Вже в сьомому дитина, вона сама має ходити. Вона вже з радістю біжить, її друзі чекають же. І знову є інша сторона, коли мама не хотіла би, щоб з такими саме друзями там дружив, ходив. І знову тут є така ще одна підказочка, коли мама чогось не хоче і забороняє, забирає той самий комп'ютер, забирає там гаджет, забирає, просто забирає, друзям не дозволяє спілкуватися з певними, вона провокує голод на ці речі. Дитина доросте до певного віку, потім хлопне дверима, скаже їй мамі там, чи кому там, хто там виховує, до побачення, і все рівно, ну, тобто тут треба вміти розібратися. Але якщо мама бачить в друга своєї дитини якісь шкідливі звички, чи, ну, що та дитина не навчить нічого хорошого, мою дитину, як бути тут? Заборонити спілкуватися, чи намагатися якось пояснити, що з цим краще не дружи? Так, як ми говорили на початку, треба вміти побачити це, проковтнути це, перетравити ці речі, дочекатися правильного моменту, не тут прямо під руку. Дитина з кимось іде, це її вибір. Чомусь в неї такий смак. Треба задати питання, чому у моєї дитини такі відносини, йому це смачно, бо інакше він би не мав таких відносин. Правда, він би теп не робив. Мою дитину саме таке цікавить. І коли людина починає або дуже на це так критично ставитись, вона тільки це підсилює. Або навпаки забороняти, вона підсилює це. Коли мама каже, там, не кури, бо це погано, ми знаємо, скільки не забороняй, дитина буде ще більше це робити. А є момент, коли людина має це перетравити, як я кажу, тобто бажано отримати знання, чому саме знайти причини, чому це відбувається, знайти правильний час і з дитинкою про це поговорити правильно, тобто дати знання, показати, якщо будеш просто мати такі відносини, справа тім, що таке поняття дурної компанії. Коли яблучко поклав, показати приклад, можливо, да, дивись, іди сюди, тут бач, яблука лежали, вони дуже хороші, вони в нас були сортові, але лежали біля гнилого яблука одного, чи біля одна гниле картопленка, одне гниле яблучко, всю корзинку гнилю зарази, правда? А в якому віці ще є сенс пояснювати на таких прикладах? От якщо вже підлітковий вік, мені здається, ніякі картоплинки, яблучка вчитися, не починаємо допоможуть. Шкільного віку, тобто 5 рочків плюс, тільки знов ранній шкільний вік по одному це буде пояснюватись. Вже середній шкільний вік по-іншому, старший шкільний вік ще по-іншому. І якщо це вже друзі, там ще по-іншому вже буде пояснюватись. Тому насправді спочатку дітки дивляться, з ким мама з татом дружить, і переймаються. Потім мама правильно пояснює. Тому дивися, таке оточення, сама це знає. Тобто спочатку ти мене сама вкидала до таких людей, мені це смак прищепили в садочку тому самому, тобі було все одно, тоді було нормально. Потім в школу. Ти не бачила, в яку школу мене там чи в який клас, тобі не було. Я тобі говорила, що мама, мене там знущається, мене там булінг, мене те. Мама ніяк це не реагувала. Якось всі діти ходять, і ти ходи. А потім раптом вже стає не все одно, коли вже дитина в компанії нехороших людей. Тому знову питання законів, певні правила знання. Що дивися, певне оточення, ці люди, я тобі розкажу, в мене так було в класі. Дивися, той і той вже на кладовищі. Вони вже померли. Чому? Вони дуже... інтенсивно жили.
Вже в 9 класі там гралися в наркотики, в розпусту, в те. І ці люди де сьогодні? Подивись, така була гарна. Покажу біфотографію. Це, бачиш, яка дівчина? Це моя однокласниця. Вона сьогодні, глянь, яка вона сьогодні? Спилась, скурилась, згулялась. Знаєш чому? І тихенько знов, коли є в нас відносини, про це можна говорити, правда? Коли є контакт. А коли дитина тебе не чує, що ти їй тоді розкажеш? Тому, знов, якщо сам не можеш розібратися, шукай поради. А найкраще, зразу шукай поради в мудрих людей. Послухай, як мудрі люди це роблять. Запитай. Для того сьогодні є онлайн-лекції. Для того сьогодні є різні-різні засоби спілкування. Поцікався в людей. Поцікався в тих, хто мав подібну ситуацію. Сьогодні напиши в групі, там десь в інтернеті. Там, друзі, хто мав таку подібну ситуацію, розкажіть, як ви її вирішили. І, ну, звичайно, там буде купа неадекватних, можливо, коментарів. Тому важливо, це яка закрита група, там, де люди, ну, авторитетні. І дивися, там група духовенства, наприклад, да, і там священник дає певну пораду. Послухай його, він тобі підкаже, що робити. От. А ще краще, коли така дитинка буде мати альтернативу. Коли така дитина в неділю в храмі, в хорошому оточенні, наприклад, так? Потім вона на гуртку в правильному оточенні, а потім, можливо, десь там і в школі, не в зовсім правильному оточенні. Бо не дуже вибереш, бо, можливо, одна школа там на цілий мікрорайон. І десь возити дитину нема можливості. То один варіант, другий варіант, він просто буде перекривати і буде давати можливість порівняти. Дитина потім відчує, отам мені добре, там мені все класно, а тут щось воно не те. А ще особливо, коли, ну, знову мама зможе правильно пояснити ще з меншого віку, а потім вже в старшому підсилити це, чому неправильний вибір – це небезпечно. Чи, от чим небезпечний гріх? Сьогодні, на жаль, гріх рекламується, пропагується, ну, тому що для цього є свої, знову, підстави в цьому цього світу, але є мудрі, які пояснюють, що гріх – це небезпечно. Гріх вб'є тебе. Господь не тому забороняє гріх, щоб ти негарно проводив час, а просто він тебе знищить. Лука каже, давай трошки розслабимося, давай чуть-чуть там щось те. Він тобі не покаже, де ти будеш через там 2 роки чи 3, правда? А коли ти попадеш в наркодиспансер, побачиш, як там, які там люди і що там відбувається. Тому краще не починай з цього. Тому, власне, це дуже важливо, коли мама може, вона повинна бачити оточення, вона має знати, з ким мої діти. Знов, тут не забороняти, а так, ну, виховувати, що дитина помаленьку, вони самі відпадуть. Вона сама до тебе прийде, скаже, слухай, там якась подруга, вона щось таке мені от наговорила, якось так мені, і мама тихенько каже, ну, я от, на мою думку, напевно, може знайти трошки дистанцію, бо правильна, мудра людина має правильні дистанції, чуть-чуть дистанцію збільш, перестань там з нею цілодобово спілкуватись. А потім дивися, дитина сама зробила висновок, і ти тільки, а ти молишся про це, наприклад. Тобто ти для дитини не живеш замість неї, не на поводку тримаєш, бо це завжди дитина буде вирватись. А ти просто для неї є хорошим прикладом. От і все. Людина, яка має знання. А для цього знову появилося питання, ситуація з'явилася, читай книжку, слухай лекцію. Отже, Вікторе, буває так, що люди пізніше розуміють, що десь не так сказали, десь не так прищепили виховання. І от, наприклад, вже дитина доросліша, там 10-12 років, і їй кажуть, давай підемо до церкви. А для дитини ця церква чужа, вона там нікого не знає, їй там некомфортно. Чи треба якось, не знаю, заставляти, чи ще можна щось зробити, чи це вже от усе? От самі батьки ходять до церкви, дитина не хоче. Пам'ятаємо, що те, що нас заставляють, ти до певної віки доростеш, цього ніколи робити не будеш. Що мене заставляли молитися, заставляли щось читати, щось робити, автоматично буде так, що я цього ніколи робити не буду. Бо це, ну, така природа. Людина робить тільки те, що робить людина смачно сама, чимось живе. Це дає певні плоди, результати, які мені подобаються, і я сам це переймаю. Тому, коли батьки, є різні варіанти, ходять до храму, і вони знають, для чого туди ходять, і вони цим живуть, бо там є багато переваг. Тому що коли людина виконує Божу заповідь, 6 днів працюй, 7-й Господу Богу твоєму, і це робиться так, що це додає мені благословення, успішності на цілий тиждень, додає мені молитва, відносини з Богом – це найголовніше, це потреба людської душі. Якщо таких потреб, а вони задовольняються в Божому храмі, в першу чергу. Тому що так Бог подобав. Тому що Божий храм – це така, ну, частинка неба на землі. І небо – це має бути таке, небо – це смачне місце. І в храмі має бути смачно. Тому, насправді, повинно бути так, що десь там проходили мимо храму, давай зайдемо глянемо, ну давай.
І дитина зайшла, ух ти, я хочу сюди прийти. Тобто велика проблема, коли Божий храм на дітей взагалі не розрахований. Велика проблема, коли, ну, знову, звичайно, храм – це не місце розваг, тому це не те місце, де тебе там будуть заманювати, але коли є речі, які, ну, треба розуміти, що вони важливі для життя, і знову, це має хто передати? Мама з тату. От. Тому, коли, ну, самі батьки ходять там раз на оказ, там, посвятити яблука, посвятити воду, посвятити свічку, то така дитина не буде ходити. Ну, хоча іноді буває так, що Господь торкається це дитятко. Часом буває, як в нашому храмі, є часто приклади, коли родина не ходить, приходить дитинка там на недільну школу чи там до нас, на наші, до наших музик, і потім ця дитина приводить маму, потім тата, потім бабусю, і вже ціла родина в храмі, тому що дитина себе, як я от там заходжу, зараз були у нас такі відвідини душпастирські з окропленням йорданською водичкою, заходиш у селю, і там родина, ну, так живе, якби, ну, собі, ну, як живе, так живе, да, якби так, може, не дуже по-християнськи, але там звучить, ви знаєте, наша доця, чи наша онука, чи наш синочок, він біжить до вашого храму. Це якось так, і так, це так добре, і приходить такий світлий, наповнений. От це має бути. Тому, як я сказав, діти – це наше завтрашнє, це наше майбутнє. Якщо дітей не буде в храмі, ця церква не має майбутнього. Якщо діти знаходяться в місцях, де гріх, суспільство не має завтрашнього дня, країна не має завтрашнього дня. Тому завжди було так важливо діткам прищепити релігійні цінності, правильно прищепити, так звані духовні цінності. Тому що людина без духовного життя, людина, вона животвориться богоспілкуванням, молитовними відносинами. Це робить людину людиною, з великої літери. От. А якщо в людини цього немає, вона буде мати ущербність. Вона буде завжди чимось нещасна, бо ніщо інше це не може замінити. Людська душа має потребу в богоспілкуванні, це її животворить. Це дає внутрішню наповненість, і людина далі, розкриваючись, виконує все те, до чого вона має покликання. Ось, якщо людина, тому не має духовно-релігійні цінності, якщо людина не має моральні певні цінності, так, які в суспільстві мають прищеплюватись, якщо людина не має смаку до знань, до пізнання певних наук, а лише тобі кажуть, та нічого там не парся, будь-яким ти є, от відчуй себе, насолоджуйся життям. От сьогодні цей світ, на жаль, робить таких... Ну, таких штампує людей з маленької літери, таких недолюдей, тому що людина, яка в кінці кінців вона знає, кого вона роду, вона не знає, хто вона. Все, що їй пропонували, ти розслабся і просто будь собою. І яким собою бути? Тим, яким мене зробила оця моя гріховна природа, да? Мої такі нечистиві речі, чи собою, яким мене хотів би бачити Бог. Завжди людина має до чогось рости, є певні, ну, певні цінності, до яких людина має підніматися, є певні кумири, в такому розумію, хорошого цього слова. Я хотів би бути якихось людина. І ця людина, дивись, вона для мене авторитетна. І от як цінно, людина, коли має хороші мрії, такі від Бога певні бачення, і ці мрії вміє професійно, от ми зараз цього навчаємо в нашому храмі, перетворювати в цілі життя. Людина стає ціленаправлена. Вже такою людиною важко маніпулювати. Тому цьому світу сильне те суспільство, де дитина, вона вже з малку, вона має до кого тягнутися. Да? Вона, знову, читає книги, а не сидить в телефоні. І коли ми знаємо, що та людина, яка читає книги, вона керує тими, хто дивиться фільми, правда? Хто грається, в іграх сидить. Тому от є те важливі речі – розвивати саме. Знову, розумними не народжуються, розумними стають. Духовними, моральними не народжуються, ними стають. І це зусилля дуже недешеві. Отче Віктор, я вам дякую за те, що завітали до нас, і дякую за цю бесіду. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Гостем нашої програми сьогодні був настоятель Луцької парафії введення у храм Пресвятої Богородиці священник Віктор Михайлович. Бережіть себе та один одного і побачимось уже за тиждень.